Вітаю всіх, хто до нас приєднався в ефірі телеканалу UA «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. У Тернопільській університетській лікарні прооперували 28-річну жінку, яка вчора травмувалася під час ДТП у Новому селі Підволочиського району. Зараз вона знаходиться у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Тернопільської університетської лікарні, повідомив лікар-анестезіолог відділення Вадим Міщук. Завтра жінку планують перевести у відділення нейрохірургії. Аварія сталася 26 лютого близько 12 години ночі. Водій не впорався з керуванням і з'їхав у кювет, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Внаслідок цього травмувалась 28-річна пасажирка. Її бригада швидкої доставила до Підволочиської районної лікарні, повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Звідти близько 4 ранку жінку відвезли до Тернопільської університетської лікарні, повідомив заступник головного лікаря Підволочиської районної лікарні Степан Данилишин. Також у Тернопільській університетській лікарні прооперували 25-річного жителя села Малашівці, на якого сьогодні о 5 ранку на вулиці Бродівській у Тернополі наїхав автомобіль ВАЗ. У чоловіка відкритий перелом гомілки обох кісток, закрита неускладнена травма хребта, повідомив лікар-анестезіолог Володимир Вівчар. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, за попередніми даними, травмований перебував у стані алкогольного сп'яніння. Швидку та поліцейських викликав водій автомобіля. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частини 1 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Триває слідство. У Тернополі поховали Івана Мандрика, учасника Революції Гідності, якого називали «Дід Майдан». Він помер вчора на 78-му році життя, повідомив друг Івана Мандрика Василь Болещук. Цей будинок побудував Іван Мандрик. У ньому прожив близько 60 років. Чин похорону відбувся тут, на вулиці Польового, 38. Син Юрій Мандрик розповів, що батько не лише виростив власних сина, доньку та шестеро онуків, а й виховував молодь на Майдані. Найяскравіший спогад – це, не знаю, я знав від своїх друзів, що мій батько підняв Майдан в Тернополі. Був серйозним батьком, любив нас, і серйозно ставився до кожного діла, до кожної справи. Патріотично українцем виховував, як і всіх нас. І так і мене виховував. Попрощатися із другом дідом Майданом прийшов Василь Болещук. Чоловіки разом були на Тернопільському Євромайдані до 3 січня 2014 року. Товаришували 34 роки. Іван Степанович також не вірив, і я не вірив, що таке може, що ми можемо щось змінити в країні, щось можемо зробити. І ми сталося вже, що 30-го і 1-го почався Майдан. І я, Іван Степанович мені казав: «Василь, я тут палю на Майдані, щоб громадянам Тернопільщини було тепло і гостям, а ти тримай тил там біля Білого дому». Майдан постійно, днями, ночами. Я в Тернополі, а він тут, а потім він вже в 18-му поїхав в Київ, і ми разом поїхали. Похоронили Івана Мандрика на Миколинецькому кладовищі у родинному гробівці. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. Ці кадри ми відзняли 13 грудня 2013 року на театральному майдані Тернополя. Моя справа – палити в очках вогонь революційного зриву, шкільництва, молоді, студентства і всіх патріотів, які приходять, приїжджають зблизька і здалека і стоять, виступають, говорять і просять в Бога, тому що з Богом нічого не треба боятися. Ми переможемо. Іван Мандрик народився 17 червня 1941 року у селі Тарасівка Збаратського району. Закінчив Тернопільську філію Львівської політехніки. Військову службу проходив у Вінницькій області в школі підготовки молодших авіаспеціалістів, а згодом у Середній Азії, де перебував у спецкоманді з обслуговування літаків. 32 роки попрацював на Тернопільському м'ясокомбінаті. Був постійним учасником подій на Тернопільському, а потім Київському майдані.
6 березня продовжиться суд за позовом Міністерства соціальної політики України до управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Таке рішення сьогодні оголосила суддя Тернопільського господарського суду Ірина Гирила. Міністерство соцполітики позивається через неналежне виконання договорів про організацію оздоровлення та відпочинку дітей у таборі «Молода гвардія» за рахунок бюджетних коштів. Матеріальну шкоду оцінили у 48 тисяч 82 гривні. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Судове засідання розпочалося об 11-й годині. Представника позивача Мінсоцполітики на ньому не було. Під час засідання адвокат відповідача управління у справах сім'ї та молоді Ростислав Небельський заявив клопотання, що дана справа підлягає розгляду не у господарському, а в адміністративному суді. Просимо суд врахувати правову позицію, ухвалену касаційним адміністративним судом у складі Верховного суду України від 19 грудня 2018 року у справі 147/702/17. Я хотів би передати одну з примірників цієї постанови до суду. В цій справі, ваша честь, як і ми вже неодноразово наголошували, касаційний адміністративний суд виходив з того, що досліджував певну угоду, в даному випадку договір, і прийшло до висновку, що цей договір не є цивільно-правовим чи господарсько-правовим. В даному випадку угода базується на не на приватно-правових, а на публічно-правових відносинах. Це є адміністративний договір, і розгляд цієї справи господарським судом суперечитимуть завданням господарського судочинства. Суддя Ірина Гирила надала слово представникові третьої сторони Державної аудиторської служби України Ігорю Стефанєву. Дана позиція, слів заслухано, але достоменно невідомо. Позиція Верховного суду до відома вас? Так. Ми отримали тільки що, але проаналізувати в сукупності всі пункти, воно досить об'ємне, не було можливості. Після цього суддя Ірина Гирила оголосила перерву. З метою вивчення останній суд вважає за доцільне оголосити судовому засіданню перерву. Відповідно, судом оголошується перерва до 10 годин 30 хвилин 6 березня 2019 року. Відповідач Ігор Чорний розповів, Міністерство соціальної політики позивається не тільки до управління у справах сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації. Міністерство соціальної політики України позивається до управлінь, до департаментів по всій Україні для того, щоб відшкодувати кошти державному бюджету за, як на їхню думку, нецільове направлення дітей на оздоровлення відпочинок в дитячий центр «Молода гвардія». Міністерство подало судові вимоги у господарський суд. Знову ж таки, також по всій Україні, але ми вважаємо, що це, перше, не юрисдикція є господарського суду, це має бути адміністративний суд. Представник відповідача Ростислав Небельський каже, дана справа не підлягає розгляду у господарському суді. Вже декілька місяців господарський суд слухає справу, яка не належить до компетенції господарського суду. Це ми вкотре доводимо. Сьогодні ми додали постанову касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, в якій подібних питаннях Верховний суд сказав, що це не є господарська угода, вона не підлягає розгляду в господарському суді. Це змінює те, що ця справа підлягає закриттю. Дійсно, міністерство пропустило строк на звернення до належного суду. Ігор Стефанів, представник Державної аудиторської служби України, від коментарів відмовився. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Це п'яте судове засідання у цій справі. Міністерство соціальної політики України подало заяву до господарського суду 7 листопада 2018 року. Перше підготовче засідання відбулося 28 листопада. Чемпіонкою України з плавання на 100-метрівці на спині серед дівчат 2006-2007 років народження стала тернополянка Діана Протоковська. Вона здобула перше місце на чемпіонаті України з плавання, який сьогодні розпочався у Львові. Про це нам повідомила директор Тернопільської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Катерина Барабаш. За результатом 1 хвилина. 10 секунд і 40 десятих на дистанції 100 метрів на стіні. Вона підтвердила норматив кандидата майстрів спорту. Вона його недавно виконала, зараз вона його підтвердила. Вона ще буде виступати, в неї ще будуть дистанції, вона ще буде приймати участь. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться вже о 19-й годині. Залишайтеся з нами.